Із юнацьким азартом та ностальгією в очах сьогодні свої студентські роки в Рівненському інституті університету Україна згадує депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець. Виш він закінчив 5 років тому. Нині ж знову повернувся за університетську парту. Щоправда, цього разу лише для того, аби зустрітися зі своїми одногрупниками та викладачами. І парту тільки бачив. 4-та спереді. Ну, я навчався заочно, так? Навчався протягом довшого часу, освоював 2 спеціальності – справознавство і психологія. Був у мене деякий період, коли я був за кордоном, я перервав, був академічний відпуск, перервав своє навчання. І тому пам'ятаю і першого директора вузу, це Процька Віталій Іконович, і далі був інший директор, також його пам'ятаю. Впродовж 3 років навчався у виші Олександр Дроздюк. Далі продовжити гристи граніт науки він вирішує вже в Луцькому державному університеті. Проте запевняє, різниці ніякої. Чи я навчався в приватному вузі, чи я навчався у державному, це невелика різниця. Та база навчання дійсно дає повний спектр всіх навичок, всіх здобутих знань для подальшого працевлаштування. Сьогодні близько 100 випускників усіх років знову зібралися у стінах рідної «Альма-Матер». Усі успішні та ділові. Втім, зізнається директор вишу Ольга Ладюк, в очах кожного вона все одно бачить тебе шкетливе та спрагле до знань дитя, як і кілька років тому. Самі ж випускники своїм успіхам нині завдячують саме університету. Я дуже задоволена, що я навчала в цьому вузі, тому що викладачі дуже висококваліфіковані. Пояснювали дуже зрозуміло і, скажімо так, це як друга сім'я. Тут працюють дуже прекрасні люди, кваліфіковані працівники, фахівці, майстри своєї справи, які нас повели в країну Альма-Матер, ось в країну наук, в якій ми черпнули такі келих цілющої води з джерела знань, який на сьогоднішній день дав конкретний результат. Особисто мені. Я зараз працюю бухгалтером виробничої майстерні в Городищенській управній колонії номер 96. В житті в мене все прекрасно. Та ностальгують не лише випускники. З приємністю згадує 15-річну історію вишу і перший ректор Віталій Кононович. Каже, починати було нелегко. Ми були першопрохідцями у приватній освіті. І, звісно, конкурувати із такими потужними вузами, які є на Рівненщині, було нелегко. Перший набір був досить скромний. В цілому перші роки наших студентів було на всіх спеціальностях в межах 100. Потім ми підросли за декілька років до 2,5 тисяч студентів. Сьогодні в Рівненському інституті університету Україна готують фахівців за 6 спеціальностями. З кожним роком кількість охочих здобувати вищу освіту саме у цьому виші зростає, констатує директор Ольга Ладюк. За 10 років випуску у нас випуски збільшувалися. Це говорить про те, що набір студентів збільшувався і діточок випускали у світ набагато більше. Відтак, за 10 років із стін Рівненського інституту університету Україна випорхнули в світ понад 10 тисяч спеціалістів. Сьогодні у них перша зустріч випускників, але не остання. Надалі їх у виші планують проводити щорічно. Юлія Бублей, Андрій Криш, випуск новин.